Росте дитина, ходить по вулиці. Вона хоче щось, що їй пропонують. Чи є в неї вибір між пляшкою і книжкою? Да? Чи тільки генделики є із культурних розваг? Чи зберігся клуб, бібліотека? Музична школа. Музична школа, творчі, дім творчості, чи як це зараз називається? Так. От якщо є пропозиція, у дитини є вибір, і вона може вибрати. Між... Але на превеликий жаль, із 29 тисяч населених пунктів, які є в Україні, вибір є максимум в 2 тисячі, що є вибір. Врешті тільки пляшка. Розумієте, в чому справа? І оце визначає майбутнє української культури, насправді, за великим рахунком. Чи держава зможе дати вибір залишитися людиною, чи спитися, чи сколотися? А ну, або просто бути ватником таким телезалежним, або мати свою думку. І от чи спроможеться держава забезпечити при децентралізації, яка грядьо? От зараз в ковід розмовляємо, кажемо, люди добрі. А от зараз децентралізація, нові утворюються громади. А бібліотеки вони збережуть? Вони кажуть, а ви звідки знаєте? У нас це зараз біда, зараз зрошуються громади, і вони кажуть, нам не потрібна бібліотека. Розумієте? Це ж економія бюджетних коштів. Там приміщення, зазвичай комуналка. В центрі. Так, там комуналка, там на хоч 0,3, але ставка бібліотекаря. Це ж всі гроші. І ще на закупку книг. Ми все це закриваємо на замочок, і ми в шоколаді. І це зваба, яка сьогодні буде. І про це абсолютно, на превеликий жаль, наша влада не думає. Ми говорили з віце-прем'єром по культурі, з Кириленком говорили. Де нові нормативи на забезпечення бібліотеками, соціально-культурні нормативи? А головне – контроль за ними. Хто буде здійснювати? У вас в 2017 році грядьо децентралізація. Та вам поліцію культурну треба робити, щоб не оскотинилося. Щоб був поліцейський, але так, де бібліотека? Нема бібліотеки, голова адміністрації – до побачення. Нема книгарні – до побачення. Як ти її організуєш? Твоє діло.